Наш гість сьогодні – медіа-юрист і член Національної ради з питань телебачення та радіомовлення Олександр Бурмагін. Пане Олександре, наші вітання. Вітаю, вітаю. Скажіть, будь ласка, ось вкотре Українська Верховна Рада почала, це вже не в перший раз, так, говорити, пропонувати законопроєкти, які би регулювали соціальні мережі. І зараз детальніше розмова пішла про телеграм-канали та подібні платформи. Нагадайте нам, будь ласка, чи в Україні соціальні мережі прирівняні до засобів масової інформації? Тут, ну, це дуже правильне питання, оскільки воно є ключовим насправді, і в питанні законопроекту, про який другий день зараз активно триває дискусія, і загалом в розумінні, да, підходів регулювання, тому що платформа, ну, якщо говорити термінологією міжнародною, соцмережа – це платформа спільного доступу до інформації. Є ще платформи спільного, ну, це Facebook, наприклад, Twitter, там, в певній частині, в частині поширення через канали Telegram, це платформа спільного доступу до інформації. Є ще платформи спільного доступу до відео, які спеціалізуються суто на відео, це там YouTube, наприклад, і TikTok. І, власне, сама платформа будь-яка, ну, вона не є медіа, тому що медіа визначена і нашим законом про медіа, і знов-таки міжнародними документами. Це різні там види, це друковані медіа, там це аудіовізуальні медіа, лінійні, нелінійні. Є ще такі суб'єкти, як VOD, так зване, це відео на замовлення, да, це, ну, різні платформи, там, ну, на кшталт там наших Мегого або Київстар ТБ, або ну, у нас там 3-4 таких платформи, які надають можливість передивлятися відео, формувати собі контент, який ти хочеш, обирати програми, ставити їх в будь-якій черговості і дивитись. Такі сервіси теж регулюються дуже давно, скажімо так. Платформи, от платформи або соцмережі, те, що в побутовій мові використовується, соцмережі, вони почали регулюватись от буквально 17 лютого, набрав чинності в повному обсязі 17 лютого цього року. Закон Європейського Союзу, так званий Digital Service Act, акт про цифрові послуги, який вперше на рівні законів, нормативному рівні, закріпляє визначення, що потрібно з ними робити там державам, що, які обов'язки є у платформ і так далі, тому подібне. Звісно, що в законі про медіа є норми, які стосуються взаємодії Нацради з цими платформами, в частині, наприклад, реагування на той чи інший незаконний з точки зору нашого законодавства контент, у нас є повноваження звертатись до такої платформи для того, щоб вона реагувала з точки зору там обмеження доступу, блокування і так далі. І є можливість в законі про медіа реєструватись окремим сторінкам або окремим аккаунтам як онлайн-медіа. Це і така можливість, ну, таку можливість закон про медіа добровільно надає. А в цілому сама платформа – це окремий об'єкт для регулювання, це окремий такий, ну, вид діяльності, да? Тому що сама платформа, вона ж не створює контент. Контент створюють користувачі, різні там суб'єкти, які на цій платформі працюють, використовуючи її там можливості, її механіку. Тому платформа – це такий особливий окремий суб'єкт, і він не є медіа, він має там свої інші підходи до регулювання, якщо, наприклад, брати той самий закон Європейського Союзу. Там інші до них там вимоги, у них інше зобов'язання і тому подібне. Це не медіа, це інший суб'єкт, який, ну, зрозуміло. Регулювати, так. Зрозуміло. І ось цей законопроект, який зараз народні депутати розробили, він стосується в першу чергу телеграм-каналу, так? Платформи телеграм-каналу. Ні, він стосується насправді всіх платформ. Всіх платформ. Телеграм. Так, звісно, тому що, ну, з точки зору юридичної техніки і загалом дуже дивно було б виглядати, якщо б, знаєте, у нас написали закон про телеграм суто. Тому що телеграм зараз, знаєте, така трошки хайпова тема. Так, чому про нього так багато говорять? Тому що він, ну, працює, як я кажу, під чорним прапором. Ну, тобто він погано комунікує з різними державами, урядами, там регуляторами медійними або іншими, з точки зору от взаємодії можливої, якихось політик і так далі. Тобто він, по суті, анонімний. На відміну від мети, наприклад, яка відповідає за WhatsApp, за Messenger,
за Фейсбук, Інстаграм, на відміну від Гугла, який відповідає там за Ютуб, наприклад. Ну, тобто, він там є один мейл у Телеграма, куди ти можеш щось написати, отримаєш ти відповідь, не отримаєш, ти не знаєш, навіть якщо ти державний орган, який відповідає за ті чи інші питання, да, інформаційні в країні. І він за рахунок такої анонімності є унікальним, можна сказати, ресурсом, тому що він дозволяє багато чого, ніж забороняє, наприклад, той самий WhatsApp або інші месенджери або схожі платформи, тому що там можна поширювати там сцени жорстокості. Можливості там значно ширше з точки зору поширення контенту, і там поширюється саме той контент, який би інша платформа дуже швидко заблокувала, навіть після отримання скарг. І цим багато хто користується. Я думаю, що він за рахунок цього і набуває такої якоїсь популярності. І, власне, через це він, на думку вже багатьох країн, несе певну загрозу і становить загрозу. Ну, і для України є своя специфіка. Чому там, ну, так, активно зараз... Будь ласка, детальніше про специфіку саме для України. Да, для України, тому що, ну, скоріше за все, і сервери цієї платформи знаходяться в Санкт-Петербурзі, скоріше за все, директора, там, керівний склад, інженери, в тому числі, там, айтішники, це росіяни з громадянством Російської Федерації. Тобто, багато різних і журналістських розслідувань говорять про те, що це, ну, по суті, можна сказати так, да, оціночне судження, що це ворожий ресурс, і всі там якісь моменти, про які заявляє його власник, що він не контактує з ФСБ там і тому подібне, ну, можна ставити під сумнів, тому що, ну, насправді ніхто не знає, просто оскільки вони не прозорі, оскільки з ними погана комунікація, ніхто не знає, яким чином ця платформа, як і будь-яка інша, збирає інформацію, яким чином про людей, там, про контакти, метадані, як вона їх обробляє, кому вона їх передає. І от після повномасштабного вторгнення не багато, але були такі повідомлення, що люди, які виїжджали через окуповані території, з Херсонщини, наприклад, коли вони навіть видаляли застосунок з телефону, а там були такі, і я думаю, що вони навіть і зараз є, фільтраційні, да, лагеря, там, де ФСБшники моніторять людей. Які... Так, вони беруть телефони, проганяють через програми. Да, через програми. І навіть коли люди затирали максимально, все одно потім до них виходили з роздруківками з Телеграма. В роздруківках були чати там, ну, якогось там, наприклад, патріотичного змісту. І людей там відправляли на підвали, влаштовували тортури і так далі. Тому питання по Телеграму з точки зору от його можливої взаємодії з державою-агресором таке відкрите, актуальне і, ну, це в контексті саме України. І, ну, і ще є одна складова, про яку зараз багато говорять експертів, власне, це те, що він, ну, з точки зору контенту, це контенту і навіть наших внутрішніх, скажімо так, українських суб'єктів. Це те, що він використовується для, ну, там, розгону якоїсь там іноді недостовірної інформації, іноді дезінформації, іноді там ці канали, які анонімні абсолютно, да, ніхто не знає, хто здійснює редакційний контроль, вони використовуються в політичних цілях. Тобто це канали з величезною аудиторією, які заробляють великі гроші, ніхто не знає, хто за них відповідає. Вони часто використовуються для різноманітних маніпуляцій, і відповідно це теж становить такий певний і дезбалансуючий з точки зору інших медіа фактор, і з точки зору можливого використання просто для чорного піару, для якихось там кампаній брудних і тому подібне. Оці всі складові, вони призводять до того, що тема Телеграму є такою на сьогодні надактуальною, але і на ній багато хайпують. Але насправді, ну, схожа проблематика, вона релевантна і для інших платформ теж. Ну, бачите, не перший... Крім російського, звісно, власника. Не перший день вже говорять про застереження щодо Телеграму, але ми бачимо, президент України має свій Телеграм-канал. Правда? Його дружина має свій Телеграм-канал. Купа державних органів. Так, чому вони не прислухаються до зауважень експертів? Ну, дивіться, тут насправді ж питання в чому. Навіть за умови там... Ну, гаразд, я розумію, нехай вони, перепрошую, там... Ні, я маю на увазі, можна припустити, що це дійсно ворожий ресурс, який прямо, наприклад, керується ФСБ, да?
Питання в чому? Що якщо ти припускаєш і розумієш, що це ворожий ресурс, то ти будеш відповідним чином діяти. Да? От я умовно кажу, там не пересилати чутливі дані, не давати доступ цьому застосунку до своєї телефонної книги там, і так далі. І так далі. У випадку президента, я думаю, що взагалі да, за цей канал відповідають спеціально навчені люди. Він не стоїть у нього навіть на телефоні, можливо, я маю на увазі Телеграм. Допускаю, але, так. Да, сам канал, це проблема дійсно є, що у нас там величезна кількість державних органів і органів місцевого самоврядування, і міністерств, і окремих посадових осіб присутні. І це створює такий, знаєте, іноді когнітивний дисонанс, коли всі говорять, що це небезпечний інструмент, що ним не потрібно користуватися, або користуватись чітко розуміючи як. І паралельно ми бачимо посилання на телеграм-канали міністерств, відомств, посадових осіб вищих, в тому числі. Тобто проблема в чому насправді? Проблема в тому, що, на мою думку особисто, відсутня державна політика стосовно використання соціальних мереж органами влади. І наскільки я чув, по лінії ЗСУ були окремі документи, але все одно навіть військові кажуть, що не всюди їх там прям жорстко дотримуються. Я маю на увазі стосовно використання соцмереж. Тому мала б бути якась, я не знаю, умовно, постанова Кабінету міністрів, ще щось, яким чином владним структурам, тому що Кабмін може обов'язкові речі, наприклад, для всіх виконавчих органів влади видати, да? Яким чином їм використовувати соцмережі. Тому що в багатьох країнах насправді для чиновників існують обмеження, і в деяких країнах прямо заборонено встановлювати застосунки на робочі телефони. Тобто на свій, будь ласка. Але якщо у тебе є службовий телефон, по якому ти комунікуєш державні справи, інші якісь владні питання і так далі, от на ньому не повинно бути тіктока в деяких країнах телеграма. Тобто є регуляція і є певна державна політика. У нас просто, на жаль, цього всього немає. Олександр Бурмагін, медіа-юрист, а також член Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, зараз з нами на зв'язку на громадському радіо. І ми спілкуємося про новий законопроект, який передбачає регулювання в Україні платформ соціальних мереж, такі як Telegram та інших. А ви можете навести приклад, будь ласка, скільки я розумію, пишуть, що цей документ ще на сайті українського парламенту не викладений в загальному доступі. Можливо, поки ми тут спілкуємося, його вже і виклали. Ні, його виклали, здається, вчора він вже був. Так. А, ось як. Дякую за уточнення. І як, наведіть приклад, як може регулюватися у випадку схвалення цього закону робота Телеграму чи іншої платформи? Там передбачено декілька ключових моментів, але я ж я кажу, що тут ключове дискусійне питання, або можна навіть сказати, що помилка, що вони намагаються норми, які стосуються медіа або тих суб'єктів, які регулюються як медіа там і в Європі, і у світі, застосувати ці правила до платформ. А це от специфічний суб'єкт, скажімо так. Там пропонується закріпити вимоги по структурі власності до платформ, до соцмереж. Ну, умовно кажучи, щоб Нацрада мала повноваження вимагати і досліджувати структуру власності цих платформ. Там є обов'язок платформ відкривати свої офіси в Україні. Це давня така пропозиція, вона давно гуляла, скажімо так, як ідея, і в парламенті в тому числі. Там є можливість штрафувати з боку медійного регулятора там окремі, наприклад, сторінки користувачів, якщо там протизаконний якийсь контент поширюється. Я звертаю увагу, не медіа, на якихось там суб'єктів, скажімо так, які діють як медіа, да, масово збирають, поширюють інформацію, а навіть там окремих користувачів, які просто, це сторінка там фізичної особи, яка просто там може викладати те, що там заманеться, те, що вона вважає там через свої переконання, через свої погляди важливим. Навіть такі сторінки, за поширення на таких сторінках контенту там штрафувати. Вона передбачає, що є такий інститут в законі про медіа, органи спільного регулювання з медіа. Це коли Нацрада, як державний регулятор, і певна індустрія, там онлайн-медіа, друковані медіа, телебачення або радіо, створюють спільний орган, який напрацьовує там багато різних
важливих документів, які стосуються, наприклад, контентних обмежень або маркування реклами. Ну там законом це все визначено. І от застосувати такий механізм до платформ, да? Ну щоб платформи делегували своїх представників, Нацрада своїх представників, і от такий орган би теж напрацьовував якісь документи, якісь можливо політики для України окремі. А у нас в Україні є якась. Ну, не знаю, як це назвати, асоціація представників платформ. Да немає, звісно. У нас є офіс Ютуба, точніше Гугла є офіс, але він з обмеженими там повноваженнями, він здебільшого зорієнтований на рекламні питання і вирішення рекламних питань. У нас є представниця мети, тобто да, Марка Цукерберга, скажімо так, менеджер на всю Східну Європу, вона знаходиться в Варшаві фізично, і все. І загалом, наприклад, ну от закон про медіа нам надав повноваження укладати з платформами меморандуми про співпрацю там під час виборчих питань якихось вирішувати ще щось взаємодіяти. І ми от протягом року, як діє закон про медіа, ми намагались, ми писали на всім платформам листи, і вони, я б не сказав, що вони дуже радо біжуть для того, щоб укладати такі меморандуми і якимось чином співпрацювати. Ютуб відповів, сказав, що у нас вистачає з головою своїх власних внутрішніх політик і по контенту, в тому числі, і давайте користуватись ними. Ну, тобто, можна сказати, що от просто сказали нам, куди йти, да? Телеграм не відповів взагалі ні на таку пропозицію, ні на наше звернення, тому що ми звертались до них не один раз з приводу контентних порушень. Ну, нам надходили скарги, ми досліджували ту чи іншу інформацію. Дійсно, там були ознаки порушень закону про медіа, хейт-спіч, там ще щось. Ми звертались до платформи. Телеграм взагалі жодного разу не відреагував. Представники мети сказали, що да, ми зрозуміли ваше бачення і бажання укласти щось про співпрацю, ми це віддамо юристам, і от вони там вже другий місяць, їх юристи вивчають, чи будуть вони щось укладати, чи знов-таки, як інша платформа, як YouTube, скажуть нам, що у нас власних політик внутрішніх величезна кількість, і ми ну, не можемо або не вважаємо за потрібне Україні щось ну, окремо створювати для українських користувачів і взагалі для України. І ну, це потрібно розуміти, цю специфіку, тому що ну, ці платформи, вони ж глобальні, ну, глобальні, вони діють в межах всього світу, скажімо так. Да? Я зрозумію. У мене народилося запитання, пане Олександре, ось якщо за новим законом, у випадку, якщо він пройде і буде працювати, так, вимагається, щоб ці платформи відкривали свої офіси в Україні. Так. Закон працює, Телеграм ігнорує, офісу не відкриває. Що, так. Україна буде блокувати Телеграм, чи як? От, і я ж про це теж говорю. Крім того, що дискусійне питання стосовно того, що намагаються норми в контексті медіа застосувати до платформ і до всіх користувачів, тому що ну, на платформах дійсно є ну, такі сторінки, акаунти, які як медіа працюють. Да? Ну, ну, наприклад, редакція газети, газета, ну, редакція конвергентна, да? У неї є друкована версія, у неї є сайт, у неї є сторінка в Фейсбуці. Є просто медіа, які тільки в соцмережах працюють. І от вони, у нас багато таких, там декілька десятків зараз Нацрада зареєструвала протягом року каналів з Телеграма, з Ютуба, навіть є Вайбер один і є два Інстаграма, Інстаграм сторінок. Ну, тобто реєструються такі медіа, але добровільно. Але з того часу ну, вони показують, хто за ними стоїть, контактні дані всі, редакційна адреса там і тому подібне. Чому я про це там наводжу зараз? Тому що ключове питання у всіх цих моментах, і це ми теж пропрацьовували ще в 20-му році, в 19-му, коли закон про медіа починали писати і розробляти. Ну, що далі? Якщо є норма закону, вона зобов'язуючого характеру, да, імперативна, як кажуть юристи, вона не виконується. Ну, тобто має бути механізм державного примусу для того, щоб ця норма запрацювала. Якщо такого механізму немає або він не ефективний, то ця норма, це правило, воно стає декларативним. І ну, в законі можна написати будь-що. Ну, у нас хвилинка часу залишається. Да, і власне це ключовий момент, тому що якщо немає відповіді реагування з боку платформи, лишається єдиний шанс, ну, єдиний вихід – це блокувати. А блокувати ми повертаємось до питання, що окремий канал технічно неможливо заблокувати, ми можемо заблокувати тільки всю платформу, будь-яку, там, YouTube, Telegram і так далі. І тут складне питання.
Та, да, складне питання. І, мабуть, ще не один місяць, або хто знає, може і не один рік ще воно буде вирішуватися, щоб дійти до якоїсь кінцевої Ні, точки вихід, і розуміння. Тут вихід тільки один, цим шляхом пішов дуже правильно Європейський Союз. Коли міжнародні договори регулюють або на рівні таких утворень величезних, як ЄС, з'являються закони, тому що це економічний важіль. Якщо ЄС заблокує Телеграм, для нього це будуть мільярдні збитки. І Телеграм вже в ЄС анонсував свого представника, от який буде працювати по питаннях цього Digital Service Act. Є приклад, як і нам треба діяти. Дякую за цю розмову, пане Олександре. Вдалого дня. Гарного дня, спокійно. Всього найкращого. Медіа-юрист і член Національної ради з питань телебачення і радіомовлення Олександр Бурмагін був на Громадському радіо.